Дівчинка кинулась йому назустріч. Вона обхопила руками його могутню шию, на якій красувався золотий ошейник, подарунок мигунів. Перебирала пишну гриву, цілувала в жорсткі вуса і великі жовті очі. А сміливий лев розлігся на травиці, шкріб передніми лапами землю і муркотів від щастя, немов велетенське кошеня. «Ох, Еллі, Еллі, Еллі!» – раз по раз повторював лев. «Який я щасливий, що знову з тобою! Я навіть забуваю, що в далекій дорозі поранив до крові свої лапи!» Еллі глянула на лапи лева і зойкнула від жалю. Вони справді були суцільна рана. «Ми вилікуємо їх, любий лебе!» «Дядечко Чарлі приготував чудове масло з горіха, воно допоможе тобі!» Моряк ввічливо привітався з левом, і той одразу ж прийняв його в коло своїх друзів. Із лісу прибіг Тотошко, що лякав на деревах птахів. Зустріч лева і Тотошка була дуже сердешна. Вони поважно подали один одному лапи, а потім велетенський звір удав, ніби хоче проковтнути песика, як це було колись. Тотошка спочатку вдав, що страшенно злякався, а потім почав стрибати навколо лева, намагаючись вхопити його за китичку хвоста. Тепер лев удавав себе страшенно переляканого і, підібгавши хвоста, крутився на місці. Спостерігаючи ці витівки друзів, Еллі реготала до сліз. «Присягаюся моєю дерев'яною ногою», – вигукнув Чарлі Блек. «Це найкумедніше видовище, яке тільки доводилось мені бачити». «А де ж Кагикар?» – похопилася нарешті Еллі. «Хіба вона не була з тобою?» «Ні, я йшов сам», – відповів лев. «Ворона передала мені твоє доручення і сказала, що їй обов'язково треба побувати в Смарагдовому місті». Моряк сумно похитав головою. «А чого її туди понесло? Ох, вона там щось накоїть!» «Ну що ти, дядечку Чарлі?» – заперечила Еллі. «Кагикар – розумна птаха!» «Розуму в неї вистачає», – пробурчав моряк. «Але хвастати теж любить!» Чарлі змастив поранені лапи сміливого лева горіховим маслом і забинтував смужками м'якої кори. Лев одразу відчув полегкість і знову простягся на траві. Еллі сиділа поруч і гралась китичкою його хвоста. «Як же ти добрався до нас, мій давній друже?» – спитала дівчинка. «По дорозі мене спіткали дві маленькі пригоди і одна велика», – сказав лев, погладжуючи лапою свого золотого ошейника. «Мені двічі довелося перепливати велику річку. Ти знаєш, Еллі, де це було? Там нас тоді захопила повінь, і ми мало не втратили страшила. Але ці пригоди я подолав легко. А от третя... Ох, третя...» Лев зморщив морду і застогнав. «Та розповідай же», – нетерпляче вигукнула Еллі. «Ну, від кого ж іще могла бути третя неприємність, як не від цих клятих шаблезубих тигрів? З того часу, коли Годвін дав мені сміливості, я цих чудиська ні трохи не боюсь, але ж треба було перетнути їхні ліси неушкодженим. Яка була б користь із того, якби я героїчно поліг у бою, а ти, Еллі, даремно чекала б на мене довгі тижні і місяці? А тож я вирішив перебратись через тигрячий ліс тишком-нишком. Я безшумно йшов дорогою, вибрукованою жовтою цеглою, і мріяв лише про те, щоб щасливо поминути небезпечне місце. Ти знаєш, те між проваллями. І раптом праворуч від дороги попереду я почув важке сопіння.
Повернувши голову, я побачив у хащах вогнисті очі. І цієї ж миті підозрілий шерхіт і шарудіння долинули до мене із лівого боку. Там був ворог. Я забув про свої закривавлені лапи і зробив такий відчайдушний стрибок уперед, що, гадаю, жоден лев на світі так не стрибав. І цієї ж самої миті двоє здоровенних тигрів з обох боків водночас стрибнули на шлях, щоб схопити мене. Вони трохи схибили і зіткнулись лобами. Ох, бачили б ви, яка між ними почалася гризня. Від їхнього ревіння тремтів ліс, а клапті шерсті злітали над ними і навіть над найвищими деревами. Та мені ніколи було милуватися тим незвичайним видовищем. Я тікав щодуху, аби швидше покинути тигрячий ліс. От така була третя і найбільша моя пригода, закінчив лев. Кагикар з'явилась наступного дня. Вигляд у неї був такий розгублений, що моряк зрозумів, справдилися його найгірші побоювання. «Говори», – суворо наказав він вороні. Та не наважилася приховати правду і розповіла все, як було. Дізнавшись, що Урфінджус уже довідався про прибуття Елі до країни жуванів, усі засмутилися. Ворона глянула на сумне обличчя дівчинки і швидко промовила. «Так, я завинила, але ви пробачте мені, любі друзі. Я приведу вас до Смарагдового міста так, що про це не дізнаються шпигуни Урхіна». Моряк і Елі згадали, як Кагикар врятувала їх у пустелі від неминучої смерті, і пробачили свої легковажні подрузі. Ворона зразу повеселішала і почала розказувати про все, що чула і бачила у Смарагдовому місті. Визволення жуванів. Лев лежав на траві догори черевом, розкинувши лапи, і Еллі змащували їх цілющим маслом. Моряк наводив ладу у своєму рюкзаку, розкладаючи по кишенях інструменти, цвяхи, мотки-мотузки. Дівчинка, потягнувшись до флакона з маслом, наступила на коробку, спрацювала якась кнопка, і раптом з коробки вихопилась блискуча стрічка і з журчанням полетіла до лева. Лев бистрий, як усі лісові звірі, вивернувся, стрибнув у бік, і через 2 секунди можна було бачити лише його злякану морду, що вистромилася з найближчих кущів. «Що з тобою?» – запитала Еллі. «Гадюка! Там гадюка!» – пробурмотів леву, з острахом поглядаючи на блискучу стрічку, яка лежала тепер нерухомо. Еллі засміялася. «Любий леве, та це ж рулетка дядька Чарлі», – пояснила вона, заспокоївшись від сміху. «Ну, розумієш, це сталева стрічка з поділками, нею міряють відстань». «А вона не жива? Та що ти?» Еллі взяла кінець рулетки і піднесла до лева. Той мобілізував всю свою силу волі, щоб знову не дременути в хащі. «А чому вона хурчала?» Еллі змотала стрічку, і стрічка з хурчанням вилетіла з коробки. Лев затремтів усім тілом, але хоробро стояв на місці. Не дарма ж бо Гудвін обдарував його сміливістю. Минуло кілька днів, лапи у лева загоїлись, і вже можна було рушати далі. Але всім, а особливо моряку Чарлі, не хотілося залишати країну жуванів під владою жадібного кабра Гвіна та його дерев'яних солдатів. «Присягаюся попутним вітром,
– сказав Чарлі. «Треба визволити славних жуванів. А крім того, військова наука, з якою я познайомився на морі, вчить, що не можна залишати супротивника у себе в тилу. Він може ударити тобі в спину». Головна складність була у тому, що Чарлі не міг битися з усіма дерев'яними солдатами зразу, а міг подолати їх лише поодинці. Але як їх підстерегти по одному, коли вони завжди ходили цілим взводом з червонопиким капралом на чолі? Після довгих роздумів, порадившись із жуванами, моряк склав гарний план. Він дуже доречно згадав, що колись добре володів ласо, не гірше бувалого ковбоя. Надвечір до оселі Према Кокуса, де жив намісник Курхіна Карп Гвін, прибіг захеканий жуван. «Вельми шановний пане наміснику», – тихо заговорив жуван, – «ніхто не довідається про таємницю, яку я хочу вам повідомити». «Кажи, мені пощастило дізнатися, що в будинку одного багатого купця заховано мішок золота». Очі Кабра Гвіна спалахнули жадібним блиском. «Де живе той купець?» «Вельми шановний пане, доносчику належить десята доля». «Ти її одержиш». Капрал пропустив провідника першим. За річкою стежка звертала праворуч і круто збігала на галяву, оточену деревами. Колода була слизька, і червонопикий капрал обережно ступав по ній своїми дерев'янками, а жуван перебіг швидко і спритно. За річкою капрал розтулив був рота, щоб гукнути зниклого провідника, та в цю хвилину із кущів зі свистом вилетіло ласо, петля схопила шию капрала і звалила його додолу. Падаючи, капрал випустив шаблю з рук і покотився по схилу. Тієї ж миті за дерев вискочили кілька жуванів і потягли його у ліс. Щоб бриніння дзвіночків не виказало їх, жувани скинули свої капелюхи, вирушаючи на небезпечну операцію. Все було зроблено так швидко і вправно, що капрал не встиг навіть скрикнути. А в моряка Чарлі вже було в руках нове ласо. Як тільки зелений дуболом з'явився на галявині, новий змах ласо і новий полонений у руках жуванів. За 10 хвилин операцію було закінчено. Кабр Гвін позбувся своїх захисників. Коли він сам, ще нічого не підозрюючи, подолав річку, до нього шкутильгаючи підійшов моряк Чарлі і насмішкувато глянув на нього з висоти свого зросту. «Вам кінець, пане колишній наміснику», – холоднокровно мовив Чарлі. «Віддайте ваш кинджал, бо чого доброго ще поріжетесь». Кабр Гвін, вирячивши очі, люто загорлав: «Дуболоми! На допомогу! Не тратьте сили, солдати у полоні!» Переконавшись, що опір його даремний, Кабр Гвін здався. Наступного ранку у маєтку Према Кокуса, поновленого на посаді правителя, відбувся суд над Кабром Гвіном.
На просторому подвір'ї зібрались сотні чоловіків і жінок. Найозлобленіші жувани пропонували стратити зрадника, інші були за довічне ув'язнення, а ще інші вважали, що колишнього намісника слід послати в гірський рудник, де добувають залізну руду. Слово попросив моряк Чарлі. «А я гадаю, – спокійно почав він, – що Кабра Гвіна варто відпустити в Смарагдове місто до його повелителя Урфіна Джуса. Ми відпустимо його без солдатів, нехай вертається в Смарагдове місто дорогою, вибрукованою жовтою цеглою». Кабра Гвін зрозумів, і його очі розширилися з жаху. Він закричав божевільним голосом: «Сам через тигричий ліс? Ні, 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 краще відправте мене у шахти, я працюватиму день і ніч». Повеселілі жувани загукали: «Але ж ми відпускаємо тебе на волю». «До шаблезубих тигрів у пащу? Я хочу в рудники». Роззброєних і пов'язаних до боломів склали стосом під повіткою у маєтку прямо кокуса тимчасово, доки придумають, як їх використати. Елі та її супутники вирушили в дорогу. Знов, як і рік тому, черевички Еллі високували по жовтих циклинах дороги, але цього разу не чарівні срібні, а звичайні, із козячої шкіри на міцній шкіряній підошві. І знову поруч з Еллі ступав здоровенний лев, підстрибував веселий тотошко, страшила і залізного дроворуба заміняли одноногий моряк та ворона Кагикар, що сиділа на його плечі. І було з ними кілька дужих молодих жуванів, які несли харчі і речі мандрівників. Як було налякано шаблезубих тигрів. Жувани супроводили Еллі та її супутників аж до кордонів своєї країни. Коли позаду лишилися останні ферми і обабіч дороги потягся понурий ліс, жувани склали вантаж на дорогу і низько вклонились Еллі. «Прощавай, феє, будиночка, що карає. Не гнівайся за те, що ми не наважуємось іти далі. Але там так страшно, так пустельно і самітно». Жувани гірко заплакали і поклали капелюхи на дорогу, щоб дзвіночки не заважали їм ридати. «Прощавайте, любі друзі, – відповіла Еллі. – І не плачте, прошу вас. Ви ж бо тепер вільні, і, сподіваюсь, назавжди». «І справді, а ми вже й забули про це». І жувани вибухнули дружним сміхом. Ці щиросерді маленькі люди надиво швидко міняли свій настрій. Коли фігурки жуванів зникли за поворотом дороги і мелодійний перегук їхніх дзвіночків затих, мандрівники рушили далі. Неподалік від шляху на лісовій просіці Еллі побачила невеличку хижу і одразу впізнала її. «Це хижа залізного дроворуба», – радісно вигукнула вона. «Тут ми ночували зі страшилом, а вранці побачили самого дроворуба. Відолага стояв під деревом непорушний, ніби статуя, і тільки стогнав. Пам'ятаєш тотошку?» «Пам'ятаю», – похмуро відповів песик. «Я тоді зламав зуби, коли вхопив його за ногу. Зізнаюсь, то була моя помилка, бо дроворуб виявився чудовою людиною, але я тоді не знав, що він зроблений з заліза, а моїм обов'язком було захищати Еллі». Заходила ніч,
і мандрівники вирішили переночувати у хижі дроворуба. Щоправда, для моряка хижа виявилася закороткою, і його нога стирчала із прочинених дверей. Увечері наступного дня лев сказав: «Незабаром ми дійдемо до мого рідного лісу, де я вперше зустрівся з Еллі. Там ми переночуємо на чудовому пухкому моху під чудовими розлогими деревами біля чудового глибокого ставу, де живуть чудові жабки, що мають найдзвінкіші голоси у всій червній країні. Я дивуюсь, як це ти наважився покинути таке чудове місце і поселитися в чужому лісі», – насмішкувато мовив Тотошко. «Що поробиш, державний обов'язок», – зітхнув лев і погладив лапою золотий ошейник. «Вже коли мене там обрали царем, через 2 доби дорога, вибрукована жовтою цеглою, підвела їх до лісу, де жили шаблезубі тигри. Лісом розляглось ревіння, схоже на відлуння грому, і в подорожніх недобре стало на душі. Чарлі Блек дав команду зупинитись. «Треба готуватись до переходу через тигрячий ліс», – сказав він. «Як ти думаєш це робити, дядечку Чарлі? У тебе є якийсь план?» – зацікавлено спитала Еллі. «Ти що, забула, що ми несемо з собою чарівне полотнище?» – відповів моряк. «Не розумію, як воно нам допоможе». «О, воно здатне на всілякі чудеса». Моряк дістав із рюкзака полотнище і трохи надув його, потім розстелив край дороги, порився в одній з численних кишень рюкзака, дістав звідти пляшечку з фарбою, щіточку і взявся до роботи. Він намалював на полотнищі страшну звірячу морду з кудлатою гривою, здоровенними очима, величезною роззявленою пащею, з якої стирчали довжелезні гострі зуби. Коли малюнок висох, Чарлі перевернув полотнище і повторив зображення з другого боку. Тут його фантазія розігралася, і він домалював звірові великі вигнуті роги. Відтак зрубав 2 тонких деревця, обчухрав їх від листя і гілок і прив'язав між ними полотнище так, щоб його можна було нести, тримаючи затички. Нижні кінці тичок моряк загострив. Коли він їх уткнув у землю біля дороги, з високопіднятого полотнища дивився страхітливий звір. Полотнище було не натягнене, вітер ворушив його, тож здавалося, що чудисько мружить очі і шкірить зуби. Супутники Чарлі відчули себе не дуже затишно. Навіть сміливому левові стало лячно. Тотошко із квавлінням сховався левові під черво, а Кагикар заплющив очі. «Чекайте», – усміхнувся моряк, – «це ще не таке буде. Присягаюся всіма чаклунами і відьмами». Вечоріло, сутінки швидко спускалися на землю. Раптом намальована морда чудовиська почала світитися, і що темніше ставало навколо, тим яскравіше вона світилася. Здавалося, за чай звіра сиплються іскри, паща вивергає клуби полум'я.
коли увійдемо в тигрячий ліс, дмухай щосили. Чарлі Блек ішов попереду, Еллі позаду. Вони тримали жердини правими руками так, що одна морда звірка дивилася праворуч, друга ліворуч. Дудки у лівих руках. Чарлі та Еллі пронизливо вищали. Їхні звуки нагадували і виття шакала, і регіт гієни, і мукання носорога, і голоси інших лісових звірів. До цих ріжних звуків лев приєднав свій могутній рик, а ворона пронизливо закаркала. Татошко теж скавулів на весь голос. Маленьке товариство здіймало такий диявольський шум, а здоровенні страхітливі морди, що іскрились вогнем, мали такий жахливий вигляд, що шаблезубі тигри, які лежали в чагарнику неподалік від дороги, чатуючи на здобич, затремтіли зі страху і, підібгавши хвости, позадкували в лісові нетрі. Нічний похід закінчився благополучно. І вранці всі вийшли на берег великої і швидкоплинної річки, де колись був повис на жердині страшило. Тут стомлені мандрівники нашвидку поснідали і, навіть не напинаючи намета, лягли відпочивати. Нові тривоги. Спали всі довго і прокинулися лише пополудні. Треба було переправлятися через річку. Оскільки лев важив значно більше, ніж Чарлі, Еллі і Татошко разом узяті, то моряк приладнав навколо надувного плоту ще 4 товсті сухі колоди, і переправа завершилася добре. Доки Чарлі Блек розбирав плота і сушив полотнище, Еллі роззиралася навкруги. Знайомі місця. На березі червоніло підступне макове поле, яке трохи не приспало на смерть її лева і Татошка. Дівчинку і песика тоді винесли з поля на руках страшило й залізний дроворуб, та лев був завжди для них. Його довелося вивозити на візку, який тягли тисячі мишей, скликаних королевою мишкою, котру врятував залізний дроворуб від дикого кота. Еллі усміхнулась, згадавши, як тужились миші і як доторкнулась до свистка, що висів у неї на грудях. «Цікаво, – подумала вона, – чи зберіг ще свисток свою силу, і чи викличе королеву мишку?» Переправившись після обіду через річку, подорожні довго радились, що їм чинити далі. Одразу йти вперед, чи залишатися тут до ночі. Врешті-решт вирішили дочекатися вечора, бо хоч дерев'яні солдати добре бачать і в темряві, все ж обачніше буде пробиратися вперед ночами, і не по брукованій дорозі, а путівцями. Доки всі відпочивали, Кагикар відправилася на розвідку. Літала довго і повернулася стомлена, але задоволена. На 10 миль уперед ні на дорозі, ні на фермах вона не побачила жодного дерев'яного солдата. Отже, цієї ночі можна буде йти спокійно дорогою, вибрукованою жовтою цеглою. Моряк, обізнаний з військовими хитрощами, вважав, що підступний Урфін-Джус саме вночі й може вислати дозори. Тому, коли мандрівники, зібравши свої речі, вирушили, Чарлі вислав уперед лева. Адже лев – нічний звір і чудово бачить у темряві. Лев безшумно скрадався на своїх оксамитових лапах, втягнувши кігті в подушечки, і зірко вдивлявся вперед і на всібіч.
За ним дріботів Тотошко, чутливо принюхуючись до нічних запахів. Кагикар сиділа на плечі у моряка, і незабаром її здолав сон. Еллі довелося взяти її на руки, незабаром і дівчинці захотілося спати, але вона кріпилася і йшла, тримаючись за руку Чарлі. Так пройшли кілька миль. Раптом лев зупинився, а Тотошка сівся на задні лапки і повернув мордочку назад. «Я відчуваю запахи фарби і дерева», – прошепотів він. Сон Веллі миттю пропав, і вона злякано притулилась до дядька Чарлі. Треба було дізнатись, чи багато дерев'яних солдатів попереду. Якщо їх двоє-троє, то можна битися, а коли цілий взвод, треба відступати. Тотошко, притискаючись до землі і майже зливаючись з нею своєю чорною шерстю, поплазував вперед. Повернувся він через кілька хвилин. «Там двоє солдатів», – сказав він. «І ще якийсь третій, схожий і не схожий на них. Він також дерев'яний, але тонший, ноги у нього довгі і криві, а руки схожі на павучі лапи». «Фез», – відразу прошепотіла Еллі. Тотошко розповідав далі. «Очі у нього зелені, а вуха здоровенні, з розтрубами. Чує, мені здається, краще за кота. Я вже так тихо плазував, а він усе ж одразу насторожився. Потім він відвернувся, і я тишком-нишком назад». Кагикар сказала, що це міг бути тільки поліцейський. Чарлі замислився. «Кепські справи», – сказав він. «З дурніми солдатами впорався легко, а от поліцейського нам не спіймати. Він утече, здійме тривогу, і тоді лиха нам не минути». На щастя, поблизу шляху росли зарості невисокого, але дуже густого чагарнику. Подряпавшись до крові, порвавши об колючки одяг і шерсть, друзі продерлися в гущавину. Чарлі спиляв кілька кущиків, вивільнивши місце для намету, і незабаром він і Еллі міцно спали під охороною лева і Тотошка. Пригоди у печері. Вранці Кагикар полетіла у розвідку. Повернувшись опівдні, вона сказала: «Нічого не вийде. Поліцейські чатують на всіх дорогах». «Невже все пропало?» – злякано сплеснула руками Еллі. «І ми не зможемо допомогти нашим друзям?» Кагикар сказала: «Ще в дитинстві я чула від дідуся, старого ворона, що у вежу веде потаємний підземний хід. Щоправда, дідусь говорив, що той хід давним-давно занедбаний, бо в ньому завелися чудища». «Я боюся лише поліцейських», – зізналась Еллі. «Якщо ми прогнали шаблезубих тигрів, то з підземними чудовиськами якось упораємося». «Але як дізнатись, де починається цей хід?» – спитав моряк. «Нехай Еллі скористається чарівним свистком Раміни», – підказала ворона. «А миші всюди не шпурять. Напевно, знають вони і про підземелля». «А раптом свисток не сюрчить?» – засумнівалася Еллі. «Можна спробувати», – сказав Тотошко. Еллі з завмиранням серця дмухнула у срібний свисток. У траві затопотіли маленькі лапки, і перед зраділою Еллі з'явилась Раміна в крихітній золотій короні на голові. Свисток знову здобув свою силу в чарівній країні. І, як завжди, непосидюший Тотошка з гавкотом кинувся до миші, та Еллі вчасно підхопила його на руки. Королева мишка мовила: «Здрасти, люба фея!
Це маленьке чорне звірятко, як і колись, не любить наше плем'я?» «О, ваше величність!» – вигукнула Еллі. «Пробачте, що потурбувала вас. Ваше величність, десь тут в околицях є вхід у підземний коридор, який веде до тюремної вежі. Допоможіть нам його знайти». «Це зробити куди легше, ніж вивести лева з макового поля», – відповіла Раміна. Вона сплеснула передніми лапками, і до неї підбігло кілька фрейлін. «Зберіть на мені моїх підлеглих, які живуть у цій місцевості», – наказала королева. «Буду виконано, ваше величність». Фриліни зникли, і незабаром біля королеви почали збиратися маленькі, середні і великі старі миші. Одну з них, дуже старезну, три правнуки привезли на листку фікуса. Вона лежала на спині і безпорадно дригала лапками у повітрі. Почувши наказ королеви, миші розбіглись на всі біч, лише старенько попросили лежати на місці. «Вам, бабусю, потрібен спокій», – сказала їй королева. «Ви багато попрацювали на своєму віку». «Ой, я таки чимало потрудилася», – прошамкала старенька беззубим ротом. «Скільки я погризла великих смачних сирів і товстих жирних ковбас! Скільки кішок обдурила я за свій вік! Скільки мишенят вивела у затишній нірці!» Стара миша закрила очі і поринула. Навіть із тими, хто намагається підгледіти їхнє життя, вони поводяться дуже суворо. І якщо вам доведеться зустрітися з підземними рудокопами, будьте обережні і намагайтесь не розгнівати їх. А чому їх називають рудокопами? Бачиш, вони там у себе добувають усілякі руди і виплавляють із них метали. І не лише металами багата їхня країна, є там багато і смарагдів. У них теж є смарагдове місто? Ні, смарагди і метали вони обмінюють у верхніх жителів на зерно, на фрукти і овочі та інші харчі. Це у них Гудвін придбав смарагди. Вони коштували йому недешево, однак він не зважав на витрати, коли будував чудове місто. Отже, рудокопи іноді виходять на поверхню. Їхні очі не витримують денного світла, і обмін відбувається нічної пори поблизу входу у їхню країну. Елі хотіла ще запитати у Раміни про життя рудокопів, та в цей час почали повертатись з розвідки миші. Вони дуже знівяковіли, і коли зібралися всі, з'ясувалося, що жодна з них не знайшла ніде навіть натяку на підземний хід. «Мені соромно за вас, миші», – з обуренням сказала королева. «Невже ваша повелителька сама повинна йти на пошуки?» «О, ні, ні», – хором запискотіли миші. «Ми знову підемо у розвідку, і тоді зачекайте, дітки», – сказала стара миша. «Коли я була молода, то бачила на сході за 15 тисяч кроків звідси у стіні зарослого провалі якийсь отвір. Чи не це ви шукаєте?» «О, напевно, це воно!» – радісно вигукнула Еллі. «Спасибі, бабусю!» Королева миша знову сповнилася гідності і сказала:
і йдіть у тому напрямку, любосестро. Та коли виявиться, що це не той хід, покличте мене, і я знову з'явлюсь перед вами». Всі миші миттю щезли, на превелике розчарування Тотошка, який мріяв кинутися у цю велетенську зграю і наробити в ній переполоху. Песик збігав у розвідку, переконався, що поблизу немає ворогів, і компанія рушила на схід. Коли було пройдено, за розрахунками, 15 тисяч мишачих кроків, подорожні побачили провалля, і в ньому справді віднайшли напівзруйнований отвір, з якого потягло вогкістю і цвіллю. «Звичайно, це воно!» – вигукнула Еллі. Татошко принюхався і з тривогою сказав: «Мені не подобаються запахи, що йдуть звідти». Лев став своїми могутніми лапами розчищати вхід, а моряк тим часом зрубав смоляну сосонку і наколов із неї два десятки скіпок. Мандрівники обережно ступили у підземелля. Першим ішов лев. Ворона сиділа у нього на голові. За ним Еллі з Тотошком, а замикав процесію моряк, тримаючи над головою запалену скіпку. У сирому і похмурому підземному ході, напевно, ніхто не бував вже десятки років. Товсті кріплення, що підтримували стелю і стіни, позеленіли від часу і поросли мохом. У вибоїнах на земляній долівці стояли калюжі води, в яких ворушились огидні слизняки. Лев на спині перевозив через ці калюжі Еллі. Повітря ставало все задушливіше. Хід вів униз, він став понижуватися дуже круто, з'явилися вирубані сходинки. Раптом перед подорожніми відкрилась величезна печера з кам'яними стінами і стелею. Вона була така велика, що протилежний її край губився у темряві. Еллі злякано притислась до лева. «Як тут порожньо і страшно!» – прошепотіла вона. Ворона полетіла вперед. Чарлі Блек запалив ще одну скіпку і подав її Еллі. Вийшовши наперед, він став поволі посуватись, пробуючи долівку ціпком. Подорожні вже пройшли близько тисячі кроків, поминули ходи до кількох бокових гротів, як раптом назустріч їм кинулась з зойком Кагикар. «Тут страхітливе чудовисько!» При світлі скіпок стало видно, що з темного отвору у стіні печери вилазить якийсь величезний невідомий звір. У нього був товстенний круглий тулуб, вкритий густою білою шерстю, і шість коротких лап з довгими пазурями. Голова чудовиська, кругла і велика, сиділа на короткій шиї, і в широко роззявленій пащі було видно безліч коротких гострих зубів. «Ой, шестилапий!» – злякано скрикнула Еллі, заткуючи. Найжахливіші у шестилапого були його величезні круглі білі очі, яких відбивалось червоне світло скіпок. Мабуть, ті очі, звиклі до темряви, були засліплені несподіваним вогнем, бо звір змушений був принюхуватися, роздимаючи свої великі ніздрі. Незнайомий запах живих істот дратував його, і він видав низький хрипкий рик. На той рик сміливий лев відповів громоподібним ревінням, луна якого покотилася під склепінням печери. «Пропустіть мене!» – рикнув лев. «Я йому обірву зайві лапи!» Він стрибнув вперед і з усієї сили вдарив грудьми шестилапого в бік. Намір у лева був рішучий.
збити ворога з ніг і позорами перервати йому горло. Та звір стояв на своїх 600 коротких товстих лапах непохитно, мов скеля. Лев покотився на долівку, ударившись об чудовисько, а шестилапи з несподіваною спритністю для його масивної туші хапнув лева зубами за плече. Лев зрозумів, що має справу з дуже небезпечним супротивником, і змінив свою тактику. Він закружляв навколо шестилапого, намагаючись зайти з тилу, та звір, керуючись чи то чуттям, чи то гострим слухом, весь час виставляв голову в бік лева. Чарлі гарячко обміркував, чим можна допомогти левові. Він згадав про ласо, що було у нього в рюкзаку, і протяг свою скіпку Еллі. «Присвіти, дитинко!» І дивна річ! Досі Еллі тремтіла від страху, та тільки-но їй доручили відповідальну справу, страх відразу щез. Тепер дівчинка думала лише про те, щоб не згасли скіпки. Якби це трапилось, перевага виявилася б на боці шестилапого, який звик до підземної темряви. Моряк Чарлі розмахнувся і зашморх оповив шию звіра. Чарлі потягнув кінець, та з прокляттям вилаявшись, відпустив його. Зрушити з місця шестилапого було все одно, що перекинути будинок. Всі змальовані вищі події відбувалися дуже швидко. Лев ще кружляв навколо шестилапого, намагаючись зайти йому в тил, коли в бійку кинулась ворона. Вона сіла звірові на голову і стала дзьобати її своїм гострим дзьобом. Страшний біль примусив шестилапого забути про обережність, і він несамовито завертів круглою головою, даремно намагаючись скинути маленького, але зухвалого ворога. Скориставшись цим, лев скочив звірові на спину і заходився рвати її пазурами. Та марно! Шкіра звіра виявилася такою міцною, що з-під пазурів лева летіли лише пасма шерсті, засліплюючи йому очі. Шестилапий, роздратований тим, що на його спині сидить ворог, раптом покотився по землі. Він був би роздушив лева, якби той не виявився спритнішим і не встиг відскочити. Хрипко дихаючи, шестилапий перекотився через себе і встав на ноги. Треба було починати заново, та звір виявився неприступним. Обійти його і рухатися далі було небезпечно. Шестилапи, напевно, буде їх переслідувати. І цієї миті сталося таке, чого ніхто не чекав. Скориставшись тим, що шестилапи весь час був повернений в бік сміливого лева, Еллі підскочила до чудовиська і з пронизливим виском ткнула його в бік обома скіпами. Загорілась густа, злежала шерсть, у повітрі неприємно запахло паленим рогом, і шестилапи з виттям, схожим на розкоти віддаленого грому, метнувся у темряву, збивши по дорозі лева. Нестерпний біль гнав звіра вперед. Він мчав, неоковирно викидаючи свої 6 товстенних лап, а наші мандрівники метнулися в протилежний бік. Але хоч як швидко вони кинулися навтьоки, моряк устиг підхопити ласо, що спало з шиї шестилапого. Воно ще могло їм знадобитися.
«Давай відпочинемо», – мовила Еллі. Лев простягнувся на долівці. Дівчинка зручно вмостилась на його м'якому широкому боку і вже почала була засинати, як раптом Тотошко, що шастав по майданчику, сердито загарчав. У чарівній країні Тотошко гарчав дуже рідко. Він не вдавав перевагу людській мові. Його гарчання означало, що сталося щось дуже важливе. Еллі підхопилася. «Що трапилося, Тотошку?» Песик стояв біля стіни, в якій на висоті футів трьох над підлогою виднівся отвір, схожий на кругле вікно. Тотошка, піднявши морду до отвору, злобливо гарчав, і шерсть на ньому настовбурчилась. Дівчинка вже давно не бачила песика таким сердитим. Очевидно, там була небезпека. Еллі підбігла до отвору, визирнула з нього і побачила вражаюче видовище. Перед нею відкривалася безмежна країна. Еллі на хвилинку здалося, що вона стоїть на вершечку високої гори і дивиться вниз. А там унизу, на незмірній глибині, виднілися луки, за ним місто на березі великого озера, а далі поросли лісом пасмо пагорбів, що губились у золоторослій імлі. Велі запаморочилася голова, дівчинці здалося, що вона падає з великої висоти, і вона, зойкнувши, відсахнулася. «Дядечку Чарлі, за стіною країна підземних рудокопів!» «Що?» Моряк, накульгуючи, підійшов до отвору, глянув і свиснув від здивування. «Отож, мишка королева таки казала правду!» Все вмить було забути. І втома, і нещодавній бій, і страшило з дроворубом, які чекали допомоги на в'язничній вежі. Чарлі дістав із рюкзака підзорну трубу, розсунув її, підніс до очей. «Присягаюсь айсбергами полярних морів!» – вигукнув він. «Це надзвичайно!» Труба, в яку по черзі дивилися моряк і дівчинка, весь час відкривала їм нові подробиці – чудової картини, що постала перед їхнім зором. Величезна печера розтяглася на десятки миль у глибину і на багато миль в боки. Дно її було глибоко внизу, а склепіння ховалося у пасмах золотистих хмаринок. Судячи з усього, це вони й освітлювали весь простір м'яким світлом, схожим на те, яке буває під час заходу сонця. Пейзаж був красивим, але навіював смуток, схожий на той, що відчуває людина пізньої осені, споглядаючи в'януючу природу. Тут був зовсім відсутній зелений колір у забарвленні дібров, лук, натомість переважали блідожовті, рожеві та багряні тони. Увагу моряка і Еллі перевернуло місто, розташоване на березі озера. Його оточував високий фортечний мур з вежами по кутках і над брамою. У центрі міста височив величезний круглий палац з дахом, пофарбованим усіма кольорами веселки. «Дивна покрівля!» – вигукнув моряк. «А біля фортечної стіни я бачу завод!» І там, в озері, поблизу берега, крутиться величезне колесо, котре, напевне, подає воду в заводське приміщення. Але чим же вони приводять у рух те колесо? Не можу зрозуміти. А подивись, ну ти, у тебе зір гостріший, ніж у мене. Дівчинка спрямувала на озеро трубу, і її раптом охопив нестримний сміх. «Ой, дядечку Чарлі,
Вони там замкнули шестилапого. Ха, він крутиться, наче білка в колесі. Моряк вихопив від неї трубу, і за мить до сміху Еллі приєднався його басовитий регіт. «Оце ловко! Хо-хо. Дивись, дивись, він лізе на східці, щоб утекти від води, а вона весь час доганяє його. Оце так видовище!» Хитро-мудре використання сили шестилапого і ваги його велетенського тіла так захопило моряка, що він довго не міг відвести погляду від того кумедного видовища. Цікаво, чим вони годують цього звірюку? Може, рибою, припустила Еллі? Моряк і дівчинка стали гадати, яким чином підземним рудокопам пощастило приборкати такого страшного звіра, а самі наводили трубу. То на луки з червоними і жовтими травами, то на далекі коричневі пагорби. Та решта друзів збунтувалась, і довелося поступитися місцем біля вікна для них. На лева це видовище не справило особливого враження. А Тотошка довго гарчав і повискував, тремтячи від хвилювання. Кагикар виявила бажання злітати в розвідку до таємничої країни, аби потім розповісти друзям, що вона там дізнається. Та, побачивши під хмарами підозрілу темну пляму, що рухалася, ворона обачно відмовилася від свого наміру і дуже добре вчинила. Коли на зміну Кагикар Еллі визирнула в отвір, то зойкнула зі страху. Навіть без труби дівчинка побачила, що просто на неї летить крилате чудовисько, схоже на ящірку, але більше за нею тисячу разів. Летючий ящір швидко наближався. Він вимахував величезними шкірястими крилами, широка паща його була розкрита, і в ній серед довгих і гострих зубів тріпотів червоний язик. Жовті очі завбільшки з тарілку були повиті поволокою. Вигляд чудовиська з чорною спиною, з брудно-жовтим укритим лускою черевом, під яким тіліпалися дужі з пазурами лапи, був страшний і огидний. Але найдивніше було те, що верхи на спині чудовиська сиділа людина. «Присягаюся водоспадами», – прошепотів моряк, який разом з Еллі спостерігав політ дракона. «Ці підземні рудокопи – хвацькі хлопці. Подумати лише, вони зуміли приручити шестилапого і цю милу пташку». Чоловік, який сидів на ящері, в одязі коричневого кольору і синьому ковпачку на голові, мав дуже войовничий вигляд. Його довгасте бліде обличчя з гачкуватим носом, міцно стиснуті губи, великі широко розставлені чорні очі з якоюсь злістю дивилися на Еллі. Дівчинка згадала попередження Раміни про те, що підземні рудокопи не люблять, коли хтось підглядає за їхнім життям. Повітряний вартовий зняв з плеча свій лук. «Дядечко, рятуйся!» – вискнула дівчинка і кинулась на кам'яну долівку, потягши за собою моряка. І це було зроблено дуже вчасно, бо стріла просвисіла над їхніми головами, і, вдарившись у протилежну стіну коридора, розлетілась на друзки. Тотошко приніс у зубах ще теплий її наконечник. Він був із гартованого металу, і вістря не затопилось навіть від удару об кам'яну стіну. «Рифи і мілини», – вигукнув моряк, – «з цими типами зв'язуватись небезпечно». Погано доведеться жуваним мигунам, якщо команда цього підземного корабля надумає вибратися на гору.
та на гальмо часу ходімо далі. Дядечку Чарлі, ми ж іще не все роздивились. Та й рудокоп полетів. Полетів? Хм, подивимось. Одинокий моряк надів шапку на свій ціпок і висунув у отвір. Шапку пронизано влучною стрілою, мов вітром здуло. Бачила? Якби він не добрався в притул до вікна. Подорожні поспіхом залишили небезпечний майданчик. І лише після цього, перебиваючи одне одного, заговорили про свої враження від надзвичайної пригоди. «Це справді країна див», – вигукнув Чарлі Блек. «І дива її невичерпні». Моряк закрокував уперед, решта поспішила за ним. Через кілька сотень кроків друзі опинились перед міцними, зачиненими дерев'яними дверима. Зустріч із страшилом та залізним дроворубом. «Ми не дарма натерпілись такого страху», – радісно мовив Чарлі Блек. «Хід справді привів до в'язниці». «Рубай двері, дядечку Чарлі», – сказала Еллі. «Не можна», – заперечив моряк, – «нас почують». Весь гнів Урфіна Джуса впаде на них, якщо страшило і залізний дроворуб зникнуть. Моряк Чарлі зніяковіло почухав потилицю. «Справді, я про це не подумав. Що ти пропонуєш, Еллі?» «Мені здається, що страшило і дроворуб повинні ще потерпіти на тій клятій вежі, доки ми не придумаємо, як визволити з в'язниці наших вірних товаришів. Але як це зробити, я не знаю. Можливо, страшило щось придуми?» «Твоя правда, дівчинко. І хоча мені важко підніматися по сходинах, але доведеться провести спільну раду». Еллі повільно піднімалася крутими сходами, а за нею у темряві шкутильгав Чарлі Блек, постукуючи своєю дерев'янкою. Лева довелось залишити внизу, отвір у дверях був для нього замалий. «Ось і люк, що веде на площадку». Дівчинка обережно висунула голову, приклавши пальці до вуст, побоюючись, аби друзі, вгледівши її, не закричали від радості. Її пересторога була зайва. Залізний дроворуб умів володіти собою, а страшилові перебування у карцері коштувало дорого. Від вологості підземелля фарби злиняли на його обличчі, і він погано чув і бачив, а розмовляти міг лише пошепки. За даної ситуації це було дуже доречно. Побачивши Еллі, дроворуб і страшило кинулися були до неї, та помітивши позаду моряка, зупинились. Вони знали Чарлі Блека з розповідей ворони, однак усе ж таки зніяковіли. Чарлі сердечно привітався з новими знайомими.
У відповідь страшила шаркнув солом'яною ніжкою, а дроворуб скинув із залізної голови лійку і дуже ввічливо вклонився. Чорні оченята Кагикар так і сяяли від гордощів, адже це вона, ворона, виконала таке доручення, з яким навряд чи впорався б хто інший. Після палких привітань Еллі заговорила про долю Діна Діора і Фараманта. «Ви можете піти з нами підземним ходом, але їм тоді не минути лиха», – пояснила дівчинка. «Якщо вони через нас загинуть, то моє серце розірветься від горя», – зітхнув дроворуб. Він заплакав, сльози скотилися на щелепи, і щелепи враз заіржавіли. Дроворуб відчайдушно замахав головою, не годен вимовити й слова. На щастя, маслянка була біля його пояса. Страшило хотів змастити щелепи, але зосліпу капнув дроворубові у вухо. Нарешті йому вдалося все зробити, як належить, і тоді дроворуб заговорив. «Страшило, скористайся своїм мудрим мозком, придумай що-небудь!» Страшило скрушно прошепотів. «З моїм мудрим мозком щось не гаразд, він став вологим, поки я висів у карцері!» До розмови втрутилася Кагикар. «Фармант і Дін Гіор сидять у підвалі на задньому дворі. До їхнього вікна веде хід з комірчинами кухаря». «Так це ж чудово!» – вигукнув Чарлі Блек і злякано затулив рота долонею. «В мене є одна річ, яка допоможе невільникам визволитись. Вся заковика у тому, як її передати». Він пошукав у рюкзаку і витягнув маленьку сталеву пилку. «Цією пилкою можна перепиляти які завгодно грати». «Але як її туди передати?» – прошепотів Страшило. «От якби не зіпсувався мій мудрий мозок, а тепер ніщо не йде в голову, і від цього мені дуже погано». Еллі кинулася до Страшила, почала гладити його напівстерте обличчя. «Мій славний, не сумуй, за тебе думатиму я». Запала гнітюча тиша. Щоб потрапити до палацу і хоча б крізь грати вікна побачити невільників, треба було вийти із тюремної вежі. Та двері ззовні охороняли дуболоми, а інший хід вів крізь підземну печеру, де читував шестилапий. Хто відважиться пройти там сам? Становище здавалось безвихідним. Невже доведеться покинути Фараманта і Діна Гіора на розправу жорстокому Урхіну? Кагикар стрепенулася. «Я віднесу невільникам пилку», – вигукнула ворона. «Мене не зупинять ні стіни, ні грати». Пропозиція ворони видалася дуже слушною, та ба, Кагикар не могла втримати пилку у дзьобі. Інструмент був надто важкий. Він переважував голову птаха донизу, а потім вислизав із дзьоба. Всі знову замислилися. Раптом Еллі підняла палець, закликаючи друзів до уваги. «Я придумала», – сказала вона. І всі радісно стрепенулися. «Дядечку Чарлі, ти спустиш мене звідси на мотузці». «Ти з глузду з'їхала, дівчинко», – обурився моряк. «Хочеш одразу потрапити до лап вартових?» «Та ні ж, дядечку Чарлі», – заперечила Еллі. «Дуболоми вартують лише з того боку, де двері.
а на інші не звертають ніякої уваги. Поглянь сам. Але чому саме ти? Хіба не може піти туди хтось із нас? А хто? Певна річ, не ти, не страшило, не дроворуб. Та вам і не просунутися крізь грати, переможно закінчила дівчинка. В виліному рюкзаку лежала сукня, яку їй подарувала добра дружина Према Кокуса. Еллі була на зріст така, як дорослі жінки чарівної країни, і сукня прийшлася Еллі якраз. Вона була не блакитна, а зелена, бо дружина Кокуса походила родом із Смарагдового міста і не втратила любові до зеленого кольору. Еллі переодяглась. Чарлі Блек дістав із свого універсального рюкзака пензлик і чорну туш, намалював зморшки на її лобі, щоках і підборідді. І за 3 хвилини перед друзями стояла літня фермерша Смарагдової країни. «Заприсягаюсь пальмами Курукусу», – вигукнув Чарлі, – «тебе не впізнає жоден шпигун у світі. Але чекай, тобі потрібен привід, щоб прийти у місто. А я вже придумала його, не хвилюйся». Моряк підперезав Еллі попід пахвами широкою лямкою, а до лямки прив'язав міцну мотузку. Еллі взяла кошик і протиснулася між прутиками, що підтримували дах. Дроворуб спостерігав за протилежним боком, ніхто із дуболомів не збирався обходити вежу довкола. Моряк поволі опускав Еллі, а та спиралася руками об камінці понівеченого часом і негодами боку вежі. Нарешті вона торкнулася ногами землі. Смілива дівчинка скинула лямку, яку моряк миттю підняв догори, послала дядькові поцілунок рукою і неквапно пішла дорогою. Чарлі Блек слідкував за нею, затамувавши дух, і заспокоївся лише тоді, коли Еллі вийшла на дорогу, вибруковану жовтою цеглою, і помахала йому. Еллі не одразу пішла до міста. Вона звернула з дороги на галяву, і там набрала корзинку чудових крупних ягід, а дорогоцінну пилку заховала на саме дно. Після цього рушила далі і сміливо постукала у міську браму. Кошик з ягодами, зібраними нібито для Орхіна Джуса, послужив їй перепусткою. Еллі йшла вулицями, які колись зблискували смарагдами і були заповнені гарно вбраними людьми. Як тепер тут було порожньо, похмуро і сумно. У палаці їй показали, як пройти на кухню. Товстон Блуоль спершу не впізнав Еллі у її новому вигляді. А коли впізнав, то страшенно зрадів. Еллі просиділа у його комірчині до ночі, а потім кухар провів її до вікна камери, де були ув'язнені Дін Гіор і Фарамант. Вікно, на щастя, виявилось незаскленим. Еллі погукала сплячих, добудитись їх виявилося не так уже й легко, бо люди з чистою совістю сплять міцно навіть у в'язниці. Першим прокинувся Фарамант і розбудив Діна Гіора. Друзі страшенно зраділи.
Хоча б шматок мотузки. Шматок мотузки? Насмішковато повторив Фарамант. Ех ти, борода! Про бороду свою забув? А й справді? Я зовсім забув про бороду, зраділо погодився Дін Гіор. Він опустив пишну бороду у вікно, і вартовий брами, вчепившись у її пасми і впираючись ногами у стіну, поліз. Дін Гіор від напруги аж заскриготів зубами, але витримав. І друзі кинулися палко обіймати свою рятівницю Еллі. Кухар вивів їхню компанію через задню хвіртку, і всі троє опинились на вулиці. Вийти з міста звичним шляхом не можна було, бо браму пильно охороняли доболоми і поліція. Довелося перелізати через мур. Зайшовши на одну з ферм, Фарамант пошепотівся з господарем, і той послав двох своїх молодих і прутконогих синів на північний захід, а сам пішов до сусіда. Зустріч усіх друзів було призначено в Ярузі, де починався підземний хід. Туди й повела Еллі визволених полонених. Коли дівчинка і її супутники порівнялися з вежею, Фарамант тричі прокричав совою, а Еллі помахала кошиком. Це був сигнал, що операція вдалася, і ув'язнені на вежі друзі можуть покинути її. У відповідь долинув крик Зозулі, мовляв, сигнал почули і зрозуміли. Еллі, Дін Гіор і Фарамант прибули на місце побачення першими, щасливо уникнувши зустрічі з доболомною охороною. Уранці Руфу Білану стало відомо про втечу чотирьох в'язнів. За його наказом кілька поліцейських кинулись на пошуки. Вони нишпорили по довколишніх фермах і допитували людей. На диво ті виявилися балакучими і розповідали шукачам, що втікачі рано вранці пішли на північний захід, напевно сподіваючись знайти притулок у жовтій країні. Два взводи доболомів і три десятки поліцейських рушили у вказаному напрямку. Солдати бігли твердою дорогою, грюкочучи ногами, наштовхуючись один на одного, падали. Поліцейські стріляли камінцями з рогаток у придорожні кущі, тільки-но помічали там найменший рух. Час від часу начальник поліції, який сам очолював погоню, забігав у придорожні будиночки і розпитував про втікачів. Заздалегідь попереджені гінцями Фарамантом мешканці будиночків відповідали: «Вони пройшли тут години зо три тому, дві години тому, годину тому». Завзяття переслідувачів зростало, здавалося, вони от-от спіймають злочинців. Але вони пробігали милю за милею, а дорога попереду, як і раніше, була безлюдна. А потім скоїлося таке. Начальник поліції вирвався вперед, і очманілі підлеглі сприйняли його за втікача і осипали таким градом здоровенних уламків цегли, що поламали йому руки, ноги і відбили голову. Підбігши з переможними вигуками до забитого, вони раптом зупинилися. Що робити далі? Вони не знали, а наказувати було нікому. Зібравши уламки свого командира, загін повернувся до столиці. Один із поліцейських доповів Руху Білану, що трапилося. Рух Білан зблід від жаху. До того він ще сподівався, що втікачів спіймають, і тоді пригоду можна буде приховати від короля. Тепер хоч не хоч доведеться зізнатися, що полонені, якими так дорожив Орфін Джулс,
вирвалися на волю. Більше того, загинув начальник поліції, котрого правитель дуже цінував за старанність і спритність. Вислухавши поліцейського, Урфін понуро мовив: «Не маю жодного сумніву, що це витівки того клятого дівчиська маленької феї Еллі. І втікачі зникли? Безслідно, всемогутній королю Смарагдового. Коротше!» – гримнув розлючений Джулс. «Слухаю. Найгірше те, що переслідувачів, ймовірно, направили по хибному шляху. З усього видно, що це була змова. Начальника поліції Урфін лагодити не став, і кухар Балуоль кинув його уламки у грубку, і вони вмить згоріли. Переконавшись, що Еллі визволила Діна Гівора і Фараманта, Чарлі Блек повів кампанію вниз. Усі намагалися якомога менше голосувати. Залізний дроворуб ледве протиснувся крізь вузьку дірку в дверях, а знесиленого страшила протягли, пом'явши йому каптан. Лев зустрів друзів після тривалої розлуки з радістю. Вигляд страшила слабкого, майже сліпого і глухого, зворушив його до сліз. Та витрачати час на виявлення ніжних почуттів не доводилося. Слід було поспішати. Дроворуб, про всяк випадок, озброївся міцною залізною штабою, що виламав на сходах. Наближаючись до вікна у царство підземних рудокопів, Чарлі Блек закликав супутників до обережності. Хто знав, можливо, вартовий, що літав на драконі, чекає появи нахабних спостерігачів, щоб влучити в них меткою стрілою? Та діставшись до майданчика у печері, звідки вони ще вчора спостерігали картини дивовижного чужого життя, моряк охнув від здивування. Вікно було наглухо забите. Рудокопи так щільно забили в нього шматок скелі, що не лишилося жодної щілини. Шестилапого у печері не виявилося. Чи він відлежувався десь у лабіринті печерних коридорів після вчорашньої битви? Чи, може, тут встигли побувати рудокопи і спіймали звіра? А скільки ще інших шестилапих могло причаїтися у печері? Але тепер моряк не боявся зустрічі із звіром. Залізний дроворуб швидко розправився б із ним. Чарлі Блек побоювався іншого. Чи не влаштували рудокопи засідку на їхньому шляху? І він тільки тоді вільно зітхнув, коли побачив на світанку нарешті Еллі, Діна Гіора і Фараманта. Найперше треба було приділити увагу Страшилові. Справи його були кепські. Одяг скинутого правителя порвався, з дірок вилазила пріла і злежала солома. Риси обличчя майже стерлися. Погано було і з мозком. Вологий підвал дуже шкідливо вплинув на нього. До роботи взялася Еллі. Вона зняла зі Страшила голову і повісила сушитися на високу гілку, де її обвівав теплий вітер і гріло жарке сонечко. Потім заштопила Страшилів одяг, випрала у струмку і розвісила на кущах. Коли все було готове, Еллі напхала каптан, штани і чоботи свіжою соломою, якою приніс Фармант із сусіднього поля, прикріпила голову з просохлим мозком, потім дістала фарби пензлик і почала малювати очі. Очі одразу закліпали, засміялися. «Все зіпсуєш!» – сердито закричала Еллі.
«Ого!» – прошепотів Страшило. «Юй, ріше, ота!» Це означало «нічого, малюй скоріше рота». Нарешті рот теж був готовий. Радісний Страшило кинувся танцювати. «Ей, гей, гей, го! Еллі знову врятувала мене! Я знову з Еллі! Ей, гей, гей, го! Я знову!» Раптом Страшило схопився, що він губить гідність правителя, танцюючи на очах у своїх підлеглих, і боязко поглянув на Діна Гіора і Фараманта. Але ті делікатно відвернулися і вдали, що нічого не бачили, захоплені важливою розмовою. Страшило зітхнув з полегкістю. Загальна радість ще збільшилася, коли моряк Чарлі подарував Страшилові чудову палицю із червоного дерева. Він устиг змайструвати її, доки Еллі лікувала Страшила. Страшила зіперся на палицю, випнув солом'яні груди і поважно заговорив. «Друзі мої, Страшило мудрий, як і раніше, і ось вам докази. У мене в голові з'явилися великі ідеї. Для боротьби з Урфіном у нас немає зброї, а зробити її можуть лише мигуни».Був гладкий чоловік з рудим жорстким волоссям, що стирчало на всі боки, ніби мочалка. Він прибув у країну зі взводом фіолетових солдатів і капралом Ельвідом і легко підкорив її. Бо мигуни, хоча й славилися як майстерні ковалі і слюсарі, були ще боягузливіші, ніж жувани. Зайнявши фіолетовий палац, Енкін Флет вигнав звідси усю челядь, яка там мешкала ще за часів Бастінди, і залишив тільки кухарку Фрегозу. Вона смачно готувала, а намісник любив попоїсти. У країні мигунів у Фледа виявилася непереборна пристрасть до зброї. Він не міг байдуже пройти повз кинджал чи шпагу. Поселившись у фіолетовому палаці, намісник наказав населенню здати всі мечі, кинджали, ножі, навіть кухонні. Такий наказ він віддав ще й тому, що боявся повстання і хотів обеззброїти народ. Мечів у мгунів не виявилося, але серед знесеного залізного брухту намісник уздрів два старовинних кинжали чудової роботи. Полиск сталі і дивовижна тонка різьба на рукоятках зачарували Енкіна Фледа, і він наказав привести до нього майстрів. «Звідки це?» – спитав Флед, показуючи на кинжали. «Збереглися із стародавніх часів, коли в нашій країні ще точилися війни», – відповів старший з майстрів. «А ви зможете зробити такі кинджали?» «Ми робили складніші речі», – відповів майстер. «Ми ремонтували нашого правителя пана Дроворуба, а в нього дуже складний механізм. Але навіщо кинджали,
коли м'ясо краще різати звичайним ножем. Енкін Флед не любив, коли йому заперечував. «Не базікати!» – закричав він і затупав ногами. І мигуни від переліку закліпали швидше, ніж звичайно. «Викуйте мені 10 таких кинжалів, і щоб у всіх різьба була різна. Строк тиждень. Якщо не встигнете, ну, тоді ви дізнаєтесь, що означає мати справу з Енкіном Фледом». Майстри все покинули і виготовляли кинжали. Флед розвісив їх на стіні на килимі у великій залі палацу. Вони йому дуже сподобались. Але намісник вирішив, що видовище буде ще більше вражаюче, коли кількість кинжалів збільшиться. З того часу майстри не мали спокою. Їм доводилося кувати кинжали, мечі, шаблі, шпаги. Намісник усі дні проводив у залі, розташовуючи колекцію зброї то так, то інакше. Взявши до рук меча або кинжала, гладкий, коротконогий Флет фехтував, уявляючи, що він б'ється з чарівником або страшним чудовиськом. Насправді ж він боявся напасти на бійцю і почував себе безпечно лише під захистом лютих дуболомів. Еллі та її друзі прямували на схід. Шлях їхній пролягав тими ж місцями, де вони минулого року йшли походом на Бастінду. Тепер вони виступали на нового ворога, на Енкіна Фледа з його дуболомами. Армія визволителів складалася поки що з двох бійців – залізного дроворуба та сміливого лева. Але ніхто не наважився заперечувати, що ці двоє варті були багатьох і багатьох звичайних солдатів, не обдарованих такою хоробрістю і силою. Отже, армія бадьоро просувалася на схід, долаючи кам'янисте плоскогір'я, що відділяла Смарагдову країну від країни мигунів. Залізний дроворуб з задоволенням дослухався, як калатає з кожним кроком у його грудях серце, а Страшило розв'язував подумки арифметичні задачі, що на його прохання задавала йому Еллі. Нарешті вони дісталися до того місця, де закінчувалася дорога, вимощена залізним дроворубом до Смарагдового міста. Тут кілька місяців тому знайшла дроворуба Кагикар, яка прибула від Страшила вісницею. Тут же лежав молот, якого покинув дроворуб, поспішаючи на допомогу другові. Молот нікому був не потрібен, та його ніхто і не зміг би підняти, окрім дроворуба. Дроворуб схопив молота і розкрутив його над головою, зі свистом розтинаючи повітря. Всі охнули і поприсідали. «Сила ще є», – добродушно мовив дроворуб. «Нехай стережуться дуболоми», – сердито проказав Страшило. Ультиматум. Тут, де починався шлях до Фіолетового палацу, армія вирішила зупинитися перед початком бойових дій. Кагикар хотіла було послати в розвідку кволого горобця, що відзьобував поблизу зернітка, але не наважилася довірити йому таку відповідальну справу. «Полечу сама», – сказала вона. «Особисто з'ясую, що за військо прислав сюди Урхін Джулс». Вона вже була зібралася летіти, але підвищений Страшилом у фельдмаршали Дін Гіор затримав її. «Слід послати ворогам виклик», – сказав він, розчісуючи гребінцем свою довгу бороду. «Краще вдарити зненацька», – заперечила Кагикар. «Раптовість часто вирішує успіх бою».
Фельдмаршал має рацію, втрутився Страшило. Краще викликати ворога у поле, інакше він може зачинитися у палаці, а облога не така проста справа, я це знаю з власного досвіду. А раптом Енкін Флет не вийде на бій у поле, запитав начальник штабу Чарлі Блек. «Ми напишемо йому такого листа, що він вийде», – запевнив фельдмаршал. «Я знаю цього Фледа. Він дуже гонористий чоловік». І ось головнокомандуючий і його помічники стали складати виклик. Вони довго обговорювали і сперечалися. Нарешті листа було написано на аркуші паперу, що знайшовся у Чарлі Блека. І Кагикар полетіла з листом у дзьобі. Енкін Флет всоте перекомпоновував свою колекцію зброї, коли до нього увійшла куховарка Фрегоза. «Пане наміснику», – сказала вона, – «там до вас прийшов Перла Турман». «Хто?» – загорлав потурбований Флет. «Ну, я не знаю», – відступила крок назад Фрегоза. «Одне слово, вас хочуть бачити». «Пустити», – наказав намісник, і про всяк випадок озброївся гострим кинджалом. Двері відчинилися, і до зали поважно увійшла ворона. Енкіна Фледа охопив сміх. «Це ти є той Перал Мантур?» «Прошу пробачення», – суворо відказала Кагикар, злетівши на стіл і поклавши біля себе листа. «Я прибула до вас парламентарем від головнокомандуючого Діна Гіора». Слухаючи ясну і розумну мову ворони, Енкін Флет остовпів. Він був такий вражений, що навіть до ворони став звертатися на ви. «Але ж, послухайте, я нічого не розумію. Який головнокомандуючий Дін Гіор? Я знаю лише армію мого повелителя, всемогутнього короля Урфіна І, а командує нею генерал Лан Пірот. Прочитайте ось цей ультиматум, і ви все зрозумієте», – холодно заперечила Кагикар і злетіла на шафу. Про всяк випадок подалі від намісника. Енкін Флет розгорнув листа, почав читати і почервонів. У листі стояло ультиматум. «Ми, правитель Смарагдового міста, Страшило Мудрий, і головнокомандуючий визвольної армії фельдмаршал Дін Гіор, цим пропонуємо вам, Енкіну Фледу, наміснику так званого короля Урфіна І, роззброїти ваших солдатів і здати без бою Фіолетовий палац. У даному випадку, за зраду батьківщини, ваше покарання буде обмежене лише тим, що ви протягом 10 років будете дрібнити каміння і мостити шляхи в країні мигунів. Коли ж ви не пристаєте на цю вкрай вигідну для вас пропозицію, то виходьте на бій у поле. І хоча ми можемо виставити проти вас одного єдиного бійця, ми все ж певні, що переможемо, адже боремося за волю проти вашого самозваного повелителя, так званого короля Урфіна.
і розіб'ю їх, візьму в полон і самих примушу дробити каміння. Кагикар тільки цього було і треба. Вона миттю покинула палац, а намісник покликав капрала Ельведа і наказав йому вишикувати взвод до бою. Залізний дроворуб чекав ворогів на широкому майдані за милю від фіолетового палацу. Він стояв один, вільно опустивши молота до ніг, і здавався не дуже грізним супротивником. Еллі з Тотошком, Страшило, Чарлі Блек, Дін Гіор та Фарамант стояли осторонь мирною беззбройною групою, тільки у моряка було напоготові ласо. Сміливий Лео сховався за каменем, його шерсть зливалася із жовтим піском, і звіра важко було розгледіти. Він був у засідці на випадок якоїсь підступної витівки з боку Енкіна Фледа. Залунали кроки. Гуп, гуп, гуп. Грюкали по твердій землі дерев'яні ступні доболомів. Солдати побачили самотнього супротивника, і їхні грізні пики спалахнули люттю, а очі з пурпурового скла кровожерно зблиснули. Попереду взводу крокував рослий червонопикий капрал Ельвед, а позаду всіх ішов Енкін Флет, намісник, з мечем в одній руці і кинджалом в другій. Один супроти одинадцяти. Куховарка Фригоса підслухали розмову намісника з вороною, і новина про те, що доболоми Урфіна Джуса битимуться з бійцем визвольної армії, миттєво розповсюдилася по всій околиці. За великим камінням навколо майдану ховалися мигуни і мигуні. Звідусіль виглядали очі, що з любов'ю дивилися на свого колишнього правителя дроворуба. Енкін Флет теж упізнав залізного дроворуба, і по його спині пробіг холодок. Він знав його силу, та все ж таки розраховував на перемогу. По-перше, у дроворуба не було його сокири. По-друге, він був один супроти одинадцяти. Супротивники зійшлися. Ельвет наказав своїм солдатам оточити дроворуба і атакувати його довбешками, а сам залишився позаду. Розпочалася жорстока битва. Палиці влучали в залізне тіло дроворуба, і від них лишалися вм'ятини на спині, грудях, на руках. Та ці удари, хоч і небезпечні, не були смертельними для дроворуба. Зате удари його страшного молота кришили дубові голови його супротивників, розбивали на тріски їхні соснові тіла. Лише 10 влучних ударів завдав ворогам залізний дроворуб, і замість взводу доболомів лежала вже купа дров, придатних лише для розпалювання печі. Але останній солдат за мить до того, як упасти на землю, так уперіщив довбешкою дроворуба у груди, що в того відлетіла латка, зроблена Гудвіном, коли той уставляв дроворубові серце. Дроворуб захитався, і видно було, як у нього всередині тріпочеться червоне шовкове серце. Перш ніж залізний дроворуб оговтався, до нього з тилу підкрався капрал Ельвет, який уцілів, бо ще не вступав у битву. Червонопикий капрал підхопив із землі довбешку і завдав страшного удару дроворубові в спину. Серце його дірвалось і вилетіло на пісок, спина дроворуба надломилася, він упав,
встигнувши тільки прошепотіти «Серце, моє серце!». Капрал Ельвет переможно заревів, йому вторував злісний вереск Енкіна Фледа. «Бий його!» – кричав Флед. «Розправляйся із страшилом! Убий фельдмаршала! Хапай дівчисько! Вона фея! Вона у них найголовніша!» Страшило, Чарлі Блек і решта виступили наперед, захищаючи своїми тілами дівчинку. Із засідки вискочив Лео, але він був ще досить далеко від місця бою. Кагикар заметалась перед обличчям червонопикого капрала, намагаючись зупинити його, та марно. Він мчав, лютий, страшний, розмахуючи важезною палицею. І цієї миті із-за великого каменя стрілою вилетів маленький чоловічок, кращий майстер країни мигунів, і кинувся під ноги Ельведу. Той упав і покотився по землі, але швидко знову скочив на ноги і вже ладен був опустити палицю на голову самовідданого майстра. Та цієї миті просвистіло ласо і зашморг охопив руки Ельведа. Чарлі Блек, Фарамант і Дін Гіор смикнули за мотузку, і червонопикий капрал важко упав на пісок, і тут із-за каменів висипали десятки мигунів та мигунь, які досі лише з хвилюванням спостерігали за битвою. Вони гуртом навалилися на капрала, відібрали в нього зброю, зв'язали його мотузкою. Інші накинулися на Енкіна Фледа, відібрали у нього меч і кинджал, якими він і не намагався скористатися. З пануванням Урфіна Джуса в країні мигунів було покінчено. Над головами намісника і капрала кілька мигунів занесли важке каміння. «Не треба», – сказав Страшило, – «ми будемо їх судити». Енкін Флет, блідий, тремтячий, упав на коліна. «Там, у цьому вашому ультиматумі, сказано, – белькотів він, – коли здамся, 10 років, мостити дороги, я здаюсь, мерзенний зрадник, – сказав Дін Гіор, – ти двічі зрадник. Першого разу ти зрадив свій народ, коли пішов на службу до тирана. Сьогодні ти зрадив удруге, коли після чесної битви задумав підле вбивство беззбройних людей. Я гадаю, тобі не уникнути справедливої кари, вивести полонених. Тим часом Еллі зі сльозами на очах клопоталася біля нерухомого дроворуба. Вона, однак, не впала у відчай, бо знала, що мигуни і великі майстри відновили її друга, коли той був і в ще гіршому стані. Вона підібрала шовкове серце, обережно здмухнула з нього пісок і сховала до того часу, коли воно знадобиться. Чарлі Блек схилився над дроворубом. «Присягаюся людожерами Курукусу і всіма їхніми 3300 богами, що цей хлопець збився як герой. Невже йому кінець?» «Ні, що ви!» – заперечив Лестер, той майстер, який кинувся під ноги капралові. «Ми вже маємо досвід у ремонті нашого правителя. 3 дні роботи, і він буде як новенький. Звичайно, якщо не загубилися якісь деталі», – додав майстер. «Тоді ремонт затягнеться». Радісна юрба мигунів супроводила до палацу свою фею цілющої води. По дорозі вони так відчайдушно кліпали очима, що з них покотилися сльози, і вони майже нічого не бачили.
І при цьому вони хвалилися, що дано на честь феї клятву вмиватися тричі на день вони сумлінно виконували навіть у важкі дні правління Енкіна Фледа. Напевне, це їм і допомогло здихатися ворогів. Відновлення залізного дроворуба. Добра Фригоза по-материнському приголубила Еллі. У палаці вона повела її до ванної кімнати, вимила у величезній ванні, котрою ніколи не користувалася ні Бастінда, яка смертельно боялася води, ні залізний дроворуб з тієї ж причини. Фригоза випрала дівчинці сукню і бантик. Тотошко теж викупаний куховаркою, з розчесеною шовковистою шерсткою, хлептав з блюдця молоко. Його він не пробував після того, як залишив країну жуванів. Еллі розповідала добрій жінці про свої пригоди. І Фригоза слухала її, дивуючись, що фея цілющої води схожа на звичайну маленьку дівчинку і любить ласку, як і всі маленькі дівчатка. «Ви, мигуни, добрі люди, ви дуже дружно живете». «Так, ми живемо дружно», – погодилася Фригоза. Він дійсно сяяв, бо мигуни знову надраїли його до блиску. Дроворуб спирався на здоровенну сокиру з золотим топорищем, а на поясі у нього висіла золота маслянка з найкращим очищеним мастилом. Майстри зробили йому нову золоту сокиру з золотим держаком і золоту маслянку. Більше того, вони виготовили для страшила чудову палицю з золотим набалдашником, навіть кращу, ніж попередню, яку страшило торік загубив під час повені, подорожуючи до чарівниці Стелли. Страшилові шкода було кидати палицю з червоного дерева, якою йому подарував Блек, і він вирішив іти, спираючись водночас на обидві палиці. Але це було дуже незручно. Страшило постійно зашпортувався і навіть падав. Вихід підказала Еллі. Вона порадила йому ходити з палицями по черзі. Один день з подарунком моряка, другий з подарунком мигунів. «Як же це я сам не додумався до цього?» – з гіркотою дивувався Страшило. «У тебе для цього просто не було часу», – заспокоїла його Еллі. Татошкові мигуни виковали новий чудовий золотий ошейник. Найдивовижніші подарунки отримала Еллі – золоту шапку і срібні черевички, точнісінько такі, які були у неї рік тому, з незначною різницею ці речі не були чарівними. Але тут уже нічого не вдієш, адже мигуни не вміли чеклувати. Еллі страшенно зраділа подарункам і відразу ж узула черевички і наділа шапку. Відомо, що доброзичливі мигуни мали велику пристрасть до красивих і блискучих речей. Вони не забули обдарувати ними і своїх нових знайомих.
Чарлі Блеку вони змайстрували золоту штучну ногу замість його зношеної дерев'янки. Діду Гігору золотий гребінець для бороди і фельдмаршальський жезл із золотим оздобленням. А Фараманту піднесли олівець у золотій оправі і книжечку в золотій обкладинці для записів постачання армії провіантом. Кагикар одержала витончені золоті каблучки на лапки. Моряк відмовився від золотої ноги. Надто вже важко було її тягати, та й стерлася б вона об каміння, адже золото – метал м'який. Натомість він попросив зробити йому дерев'яну, тільки міцнішу. І тоді майстри виточили йому ногу із залізного дерева, про яку сказали, що їй не буде із носу. Дін Гіор і Фарамант своїми подарунками були дуже задоволені. Дін Гіор сказав, що йому на додаток до високого звання фельдмаршала не вистачало саме жезла, а борода у нього вже є, і до того ж така, якої не мав жоден фельдмаршал у світі. Страшило весело пританцьовував навколо підновленого дроворуба і співав «Ей, ей, ей, го, залізний дроворуб, знову, знову, знову з нами, ей, гей, гей, го». Він тут не боявся принизити свою гідність, бо мигуни були не його підлеглими. Еллі погладжувала блискучі плечі дроворуба. Дивлячись на цю зворушливу сцену, лев просльозився і, втираючи очі китичкою хвоста, замочив її. Тож йому довелося бігти на задній двір і сушити китичку на сонечку. Через кілька днів Еллі, Чарлі Блек та їхні друзі зібралися на раду. Запросили кількох мигунів. Слід було поміркувати, як зручніше розбити дерев'яну армію Урфіна. Мигуни, котрі зняли зі стіни колекцію Енкіна Фледа, пропонували використати холодну зброю – мечі, кинджали, піки. Гадаю, ці речі нам стануть у великій пригоді, коли ми підемо війною проти Урфіна Джуса, сказав Дін Гіор, розчісуючи золотим гребінцем свою бороду. Дозвольте й мені висловити свою думку, скромно почав Лестер. Мечі та кинджали придатні, коли між собою воюють справжні люди. А яка користь від того, щоб мечем штрикнути у соснове поліно? Мені здається, що найвразливішою зброєю проти дерев'яної армії Урфіна Джуса будуть сокири на довгих топорищах і довбешки у вигляді металевих куль із шипами на міцних довгих держаках. Для дубових голів така зброя дуже небезпечна. Браво, браво! Всі члени ради висловили своє схвалення. Страшило напружив свій розумний мозок і поважно мовив: «Дерево горить у вогні, солдати Урфіна Джуса дерев'яні, отже їх можна спалювати». Всі були вражені мудрістю страшила. Лестеру доручили змайструвати пристосування, за допомогою якого можна було б кидати вогонь на дерев'яних солдатів. Це мала бути велика гармата, яка стріляла б вогнем. Але як стріляти вогнем, цього поки що ніхто не знав. Останні солдати Урфіна Джуса. Поки Дін Гіор і Чарлі Блек готували мигунів до походу на самозванця короля Урфіна І, у Смарагдовій країні також назрівало повстання проти нього. Тут у місті і його околицях
де безперервно патрулювали дерев'яні солдати і поліцейські, неможливо було відкрито організувати визвольну армію. Справу цю вели таємно, збиралися ночами де-небудь у полі чи в гаю. Дізнавшись про те, що в країні з'явилася Еллі, Урхенджус всю свою енергію спрямував на випуск нових дерев'яних солдатів, кремезніших і міцніших, ще лютіших, ніж попередні. Ще кілька солдатів із перших випусків під керівництвом єфрейторів стали столярами, і робота в майстерні кипіла цілодобово. Урхенджус тепер не дбав про зовнішнє оформлення своїх воїнів. Він слідкував лише за гнучкістю суглобів, за тим, щоб ноги і руки добре крутились на шарнірах і пальці чіпко тримали зброю, а тулубом тепер могла бути і грубо обтесана колода, яку навіть не фарбували за браком часу. Сам Урхін обробляв лише обличчя, бо столяри при всьому своєму бажанні не могли надати їм такого лютого виразу, якого вимагав король. Оскільки щодень виходило 3-4 солдати, не рахуючи капралів, то Урхенджус знемагав. Йому вдавалося спати всього 2-3 години. Часто він засинав просто біля верстака, і різець випадав у нього з рук. Урхін почорнів і схуд, щоки його запали і були схожі на темні провалини, очі ще глибше сховалися в орбітах під чорними зрощеними бровами. Вигляд диктатора був і страшний, і жалюгідний, і радники боязко відступали вбік, коли він ненадовго з'являвся і поспіхом проходив залами палацу. Кількість дерев'яних солдатів вже досягла 200, коли сталася несподівана і страшна подія. Перед Урхеном Джусом на підлозі його таємної майстерні лежав рівним строєм новий дерев'яний взвод з капралом із червоного дерева на правому фланзі. Звичним жестом Урхін засунув руку у флягу з живильним порошком, і всередині у нього все похололо. На дні порожньої фляги він намацав лише тоненький шар порошку. Не тямлячи себе зі страху, Урхенджус перекинув флягу над верстаком, і з фляги висипалась порція, достатня для оживлення тільки одного солдата. Ця фляга була остання. Немов божевільний, він гупав по дну фляги, намагаючись вибити з неї те, чого там не було. Він кинувся до інших фляг, трусив ними, але звідти висипались лише мізерні порошинки. Усе, кінець. Урхенджус витратив червону речовину, що давала йому владу над речами і людьми, і тепер у його розпорядженні була лише та сила, котру він встиг створити. Захоплений виготовленням усе нових і нових взводів дерев'яних солдатів, він черпав порошок жменю за жменею, і фляги безвідмовно постачали його цими чарами. Урхенджусу здавалося, що його запаси невичерпні. І тепер ось прийшла розплата за цю помилку –